На каналі вже є багато рецептів шоколадного бисквіту. Але коли приготувала шоколадний бисквіт по новому рецепту для нової начинки торта, вирішила вам розповісти про нього, адже дуже він мені сподобався. Він виходить пишний та високий, крім того дуже рівненький, і його можна спокійно розрізати на 4 коржа. Додам, що готувала його вперше і дуже задоволена своїм результатом, тож впевнена, що і у вас він вдасться з першого разу. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи! Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Всі інгредієнти для цього бісквіту мають бути кімнатної температури. Вбиваємо в діжу міксера яйця кімнатної температури. Використовую яйця категорії S0. До яєць додаємо дрібку солі, екстракт ванілі та половину цукру від всієї порції потрібної для приготування бісквіту. Цукор використовую білий дрібнокристалічний. Вмикаю свого кухонного помічника на максимум та збиваю яйця з цукром до пишності та посвітління 10 хвилин. Та відразу після того, як вімкнули міксер, вмикаємо духовку на 165 градусів. А поки будемо готувати тісто для бісквіту, духовка якраз добре розігріється. Паралельно давайте приготуємо суміш сухих інгредієнтів. Просіюємо борошно. Це обов'язковий крок для приготування будь-якого тіста. До борошна просіємо какао та розпушувач. Какао для шоколадного бісквіту зазвичай використовую алкалізований. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Також додаємо 1/2 чайної ложки соди та перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. До сухих інгредієнтів додаємо також весь цукор, що залишився, та знову перемішуємо все вінчиком. Також давайте підготуємо рідкі інгредієнти. До молока кімнатної температури додаємо соняшникову олію та перемішуємо їх між собою ложечкою. Пройшов час і подивіться, в яку пишну масу перетворились яйця з цукром. Цівочка від вінчика довго не розходиться. Це одна з запорук успішного приготування високого та пишного бісквіту. Чим краще зіп'ються яйця з цукром, тим вдаліший у вас вийде бісквіт. Ну а тепер міняю насадку вінчик на насадку лопатка. Додаємо до нашої пишної маси 1/3 сухих інгредієнтів та вмикаємо міксер на найменшу швидкість. Майже відразу вливаємо в діжу міксера рідкі інгредієнти. Трішки перемішали та вимикаємо міксер. Додаю до тіста 1/2 сухих інгредієнтів та зовсім трішки мішаю тісто вручну лопаткою. Піднімаю з дна діжи тісто з неперемішаним борошном. Знову вмикаю міксер на мінімум та вливаю всі рідкі інгредієнти. Попрацював міксер декілька секунд та вимикаю його. Висипаю в діжу до тіста всі сухі інгредієнти, що залишились. Та ще перемішую своє тісто для бісквіту буквально декілька секунд. Та ще додаю 1 столову ложку оцета. Ще трішки перемішую та вимикаю міксер. Довго перемішувати тісто на бісквіт не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитих яєць з цукром. Краще ще трішки домішаю вручну лопаткою. Тісто вийшло як живе. Воно ніби дихає від моїх рухів лопаткою. Тепер відважую, скільки в мене вийшло тіста всього. Та в іншу миску переливаю рівно половину тіста. В мене вийшло по 516 грамів тіста на кожен бісквітний корж. Переливаємо наше бісквітне тісто у вже підготовлені форми. В мене це 2 кільця діаметром 18 см. Одну сторону кожного обгорнула фольгою. Оскільки випікала цей бісквіт вперше, для страховки накриваю кожну форму ще шматочком фольги та обгортаю кільця зі всіх сторін мокрим рушником. Це робиться для того, аби бісквіт рівномірно піднімався, а не гіркою, як зазвичай ростуть шоколадні бісквіти. Та ставимо наші майбутні бісквіти у вже розігріту до 165 градусів духовку випікатися. Час випікання в моїй духовці 50 хвилин. Перші 20 хвилин під час випікання відкривати духовку взагалі не можна. А вже на 50-й хвилині випікання я вже спокійно по можливості забираю рушник та знімаю фольгу зі своїх форм.
Перевіряю бісквіт на готовність шпажкою. Вона має бути суха після виймання. Вона в мене і суха, але я ще залишаю бісквіт у вимкненій духовці на хвилин 5, щоб ще трішки запікся зверху. Бо через те, що форма була накрита фольгою, верх ще трішки мокруватий. Ну а коли пройшов час, виймаю свої бісквіти з духовки. Та ще контрольна перевірка на готовність. Переношу бісквіти на решітку та знімаю з кілець фольгу. Залишаю свої бісквіти ось так в кільцях в спокої до повного остивання. А коли це сталося, вирізаю свої бісквіти з кілець тоненьким ножем. Та хочу звернути вашу увагу на те, як звучить бісквіт. Коли його ось так легенько натискаю пальцем, він ніби як шепоче до мене. Це щось неймовірне. Він виходить дуже пишний. Ще подивіться, які вони вийшли рівненькі. Та якщо їх ось так разом скласти, виходить дуже високий бісквіт. І це супер. Та обгортаю свої бісквіти харчовою плівкою і відправляю їх в холодильник на ніч стабілізуватися. І це обов'язковий крок. Саме після цього бісквіт легко розрізається на коржі і майже не кришиться. Тому бісквіт завжди випікаю в один день, а вже на наступний складаю його в начинку. Бісквіт взагалі можна випекти заздалегідь і зберігати в холодильнику до тижня, а в морозилці до місяця. Для начинки торта мені потрібно 4 бісквітних коржа, тому кожен з цих бісквітів розрізаю на 2 і роблю це з допомогою шматочка пінопласту товщиною 2 см та гострого ножа. Опираючись ножем на пінопласт, надрізаю бісквіт по колу, а потім розрізаю посередині. Та подивіться, який повітряний бісквіт всередині. Мені навіть вдається ще зрізати шапочкою бісквіта. Те саме пророблюю із ще одним бісквітом. І вийшло в мене ось таких рівненьких та гарненьких 4 бісквітних коржа. Крім того, бісквіт виходить достатньо вологий, тому його не обов'язково просочувати. Та дуже гнучкий, що робить його зручним у роботі, а саме у складанні торта. Ну що я хочу ще додати, що це саме той рецепт шоколадного бісквіта, який шукала, а саме на 4 яйця, який можна розрізати на 4 коржа. Бісквіт мені дуже сподобався, тому точно ще не раз скористаюсь ним у приготуванні смачної начинки для торта. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. А в наступному відео ми з вами приготуємо цікаву шоколадну начинку для торта, використовуючи цей бісквіт. Тож до зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні! Всього вам доброго, миру та спокою!